Доброго ранку, шановні українці. Плани роботи гуманітарних коридорів на сьогодні, 4 квітня 2022 року. Сьогодні працюватиме гуманітарний коридор з Маріуполя до Запоріжжя. Маршрут працюватиме для приватного транспорту. Уже із Запоріжжя в Маріуполь виїхало 15 автобусів для евакуації наших людей. Делегація Міжнародного комітету Червоного Христа планує продовжити рух до Маріуполя з міста Мангуш разом з сімома автобусами. Також сьогодні продовжимо евакуацію людей із міст Северодонецьк, Попасна, Лисичанськ, Рубіжне та селище Нижнє Луганської області. Окупанти в Луганській області постійно порушують режим тиші і обстрілюють гуманітарні колони. Попри це, мужні поліцейські, військові і водії під керівництвом голови Луганської обласної державної адміністрації продовжують допомагати цивільному населенню евакуюватись. Працюємо. Про результати доповів ввечері. Все буде Україна. До зустрічі!